Друкований літак Орел – це простий захист від перешкод. Дистанційне керування працює на частоті 72 МГц. Більшість генераторів заватт цей діапазон не глушить. Контролер польоту Arkbird-Tiny простий у налаштуванні та навіть не вимагає підключення до комп'ютера. Цей автопілот поверне літак назад, навіть якщо сигнал спутникової навігації буде заглушено. Відеопередавач транслює зображення з камери незалежно від радіоперешкод навколо дрону. Файли для 3D-друку пташина Eagle було взято на сайті planeprint.com.